So, the next contestant is coming. А еще скажешь про наступную девчину? Она работает телеведущей. Она хорошо выглядит. У нее очень красивая фигура, у нее красивые ноги. То есть она знает, что она хорошо выглядит. Окраса і гордість Калузького телебачення Алла ще під час кастингу у Львові вирішила. Хай там як, та вона має прорватися у прямі ефіри наймасштабнішого шоу України. Коли вперше приїхала і давала інтерв'ю на X-Factor, я сказала, що я приїхала за 4 так. Це мета номер один, це моя мрія. Це до чого я так іду. Вже сьогодні, побачивши, за ким вирішальне слово «залишатися їй чи йти», заповзятлива дівчина зраділа чи не більше за інших. Серега такий самий строгий із суддів, тому його всі учасники дуже бояться. Увидимся. Увидимся на концертній площадці. Але я особисто за його строгістю бачу і доброту. І навіть, можливо, якусь таку особливу чоловічу чарівність. Ласкаво просимо. Привіт. Як настрій? Настрій чудовий, але хвилююся. Я сильно хвилююся, бо це вже основний етап. Скажи мені, а буде складно співати для двох людей? Я думаю, це буде складніше, ніж співати для тисячі, мабуть. До речі, ти схожа зараз на молоду Ротару. Так? Щось подібне є в образі. Я тебе чекаю з новинами. Дякую. Добре? Дякую, страшно. Добрий вечір. Хай. Хай, how are you? Як все маєте? Thank you. Thank you. I'm glad. I'm ready. You're ready. Are you ready? I'm very ready for я you. Я готова. You look very beautiful. Ви маєте чудовий вигляд. Oh, thank you. You're too beautiful. Very, very. Тебе нравятся девушки, которые сразу берут инициативу в свои руки? Вот она такая. Никаких скидок, поблажек, никакого снисхождения. Не жди. Что будешь петь? Share, believe. Класс. Very good. Мне нравится.